Продовжуємо програму «Сьомий поверх». Сьогодні говоримо про талановитих спортсменів Прикарпаття, які привозять медалі, ну і, звичайно, стають відомими на всю Україну. І не тільки на Україну. На весь світ. Вони ж з Європи часом привозять. Так я от хочу познайомити сьогодні наших глядачів з ними. Знайомтеся, це будуть такі, давайте так, зроблю таку, привідкрию на загальну камеру. На загальну, гарно. Привідкрию таку, кажу, як секрет, це є спортсмени, які займаються бойовими видами спорту. А саме тейквондо. Тож знайомтеся. Данищук Андрій, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тейквондо. Пан Андрій у нас вже не вперше в суді, він кожного разу приходить з новими спортсменами, з новими нагородами. Микицей Олександр, кращий спортсмен 2019 року, спортсмен клубу Данищук Тім. Та Павлюк Євген, абсолютний чемпіон внутрішнього турніру Івано-Франківськ Open Championship Taekwondo ITF 2020. Це ви всі з одного клубу. Ну і ще один спортсмен Данило Демчишин, майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон світу та Європи з тейквондо серед дорослих та переможець Кубку Європи з кікбоксингу ВАКО. Знаєте, чому ми вас запрошуємо? Пане Андрію, вас чому так часто запрошуємо? Данило, у нас не перший раз. Все задля того, от чесно скажу, все тому задля... що жінки люблять спортсменів, і Олена одразу їх запросила. Я хочу просто, щоб нас була аудиторія молода, розумієш, щоб дівчата нас... І чоловіків, чому нема жінок, мені запрошують? І тому ми навмисно запрошуємо таких красивих і сильних у нас в студії. Як ми зрозуміли, ви з різної школи, так? Ваші школи, вони конкурентки. Якщо ви мені скажете, ні, я не повірю. Пане Андрій, я скажу, конкуруєте так. Ваші школи? Конкурують? Ні, ми розвиваємо одну справу і повністю підтримуємо ту також справу, яку розвиває Данило, він також тут є присутній. Ну, ми розвиваємо тейквондо ITF у нас у місті. Як то кажуть, дуже такий популярний спорт став, дуже багато є учасників зараз на різних подіях, на різні федерації, різні, як то кажуть, види. І кожен намагається розвивати свій напрямок вдало. Ну, власне кажучи, а наша спільна мета – це розвиток тейквондо. А доводилося, щоб ваші вихованці на якихось спільних змаганнях конкурували між собою? Ні. Такого не було, таких моментів. Добре, ну розказуйте нам, будь ласка, такі якісь титули поназивали потужні. Ви в якому віці почали займатися? Я почав займатися 4 роки назад. Мені було приблизно 10 років. Приблизно, так? 9, а сьогодні вам приблизно 14, так? 13. Вам 13, ви ж зовсім юні. Ну, ви вже для себе зробили висновок, ви цим видом спорту будете займатися на професійному рівні потім, чи це просто поки ви молодий, формуєте своє тіло і вам хочеться, а потім ви покинете цю справу? Хочеться вірити, що я буду далі продовжувати, можливо, в майбутньому стану тренером. Буду займатися тим, ну, що мені подобається на даний момент, надіюсь, буде мені це далі подобатись. А скажіть мені, будь ласка, от займаючись спортом так серйозно, це доволі серйозно, ви якимось чином ламаєте свій характер? Вам доводиться щось змінювати в собі? Чи ні? Чи вам це дуже легко вдається? Ви не переламлюєте себе, свій характер? Треба ламати себе, тобто там не хочеться йти на тренування, такого не мусить бути, якщо ти хочеш перемагати. Бою не треба здаватися, якщо якась там невдача чи ще щось. Треба вставати і йти до кінця. Тобто вас до цього готують, і якщо буде поразка, або, можливо, вже й була в твоєму житті, то ти це стійко все витримав, це так? Потрібно все пережити, зрозуміти, що ти зробив не так, і тренуватися, щоб надалі було краще. Ну, це дуже легко говорити, правда, Олександре, так? В тебе в житті були поразки? Звичайно, дуже багато, тому що в мене вже є дуже... великий досвід тейквондо, на мою думку. Я вже займаюся 8 років з 3 класу, зараз я в 10-му, 7 приблизно. Було в мене вже дуже багато змагань. На перших змаганнях я дуже переживав, на перших змаганнях я програвав, тому що попадався з спортсменами вищого від себе рівня, які мали більший досвід, та вони в мене перемагали. Але згодом я... сам набирався досвіду та наполегливо тренувався та перемагав. От з такими, мені здається, найкраще конкурувати, коли люди, ну, тобто спортсмени, так, які вищі мають досвід, які вже більше змагань мали, навіть чемпіонати Європи, ти програєш, але ти набираєшся дедалі більшого досвіду. Так.
Пане Андрію, коли ви їх набираєте, ви берете всіх підряд, чи ви берете всіх підряд, але ви вже бачите... Всіх підряд, чи ви берете ні, всіх? Ні, ну я так зрозуміла, що беруть всіх, не ображають, ж, напевно, всіх, хто приходить. Але чи тренер має відбір? Професійне око, і він вже розуміє, на кого він може робити ставку, з кого він може зробити справжнього спортсмена. Є таке чи ні? Ну, тайквондо – це масовий спорт. Угу. Наше основне завдання – це є оздоровлення дітей, щоб ну, займались в основному багато людей. А вже з них, з тої кількості, яка до нас приходить, ми вже стараємося відбирати кращих, які будуть нас представляти вже на серйозних змаганнях, конкурентних. Ну і, власне, є юні таланти, ті, які сьогодні тут присутні, особливо Євген, він ще є досить якби юний в цьому плані, він тільки робить перші кроки серйозні в тайквондо. От. Ну і ми стараємося знаходити такі таланти, їх розвивати, щоб вони в подальшому нас гарно представляли, захищали честь нашого міста, області на серйозних змаганнях. Пане Андрію, просто ми вже ж говорили про більярд і коли сказали, що там потрібна, як скажімо, дисципліна, бути спокійним, витримка. Так. У цьому виді спорту потрібен такий драйв, енергія має йти на чемпіонатах, чи навпаки, все ж таки спокійними бути, впевнено йти до перемоги. Які спортсмени більше цінуються, скажімо так? В тренувальному процесі необхідна дисципліна, звичайно, а на змаганнях потрібна запал і, звичайно, енергія. Ну, звичайно, трошки тактики має бути елементарно. Така спортивна злість повинна бути? Злість спортивна повинна присутня, тому що без цього добуватися спортсмен ніяких успіхів не може. Пане Андрію, знаєте, що я вам хочу сказати? От коли ми, от це жінки, ми так це сприймаємо. Коли кажуть «бій», ми зразу таких собі брутальних чоловіків уявляємо, знаєш, таких десь хамовитих. Таких, коли приходять до нас сюди спортсмени, зокрема, от ви всі і от ваші вихованці, ну дивися на цих хлопців з інтелігентним виглядом обличчя, думаєш, ну до спорту не має жодного відношення. От розумієш, така я хочу сказати, що ви щасливчики, бо вона мені жодного разу такі не робила компліменти. Такі стереотип, знаєте, ми так думаємо. А вони настільки красиві, такі витримані і цікаві. Ну, звичайно, ми бажаємо вам багато успіхів, але ще раз похваліться нами тими успіхами, які от ви щойно отримали. Олексій, Олександр. Це Євгена успіхів, він став абсолютним чемпіоном нашого турніру, виграв 3 розділи, тому що в розділи входили, яких він сказав, це формальні вправи туль, тайквондо має декілька розділів для виступу, є спаринг. Він також виграв. І спецтехніка – це в стрибку, в висоту треба діставати на певній висоті дошку. От. Тобто це якби такий досить хороший результат, тому що завоювати 3 медалі зразу в 3 дисциплінах є досить важко. Переважно спортсмени вони є вузьконаправлені, і хтось або експерт в одному, або експерт в другому. А так, щоб все разом брати… Тобто можна бажати різновічно. Це тільки на обласних турнірах. Я хочу підкреслити, якщо змагання високого рівня, це вже не так просто. Ну, але відповідно, якщо, скажімо, він виграв і пройшов, тобто перші місця зняв, він братиме участь у наступних змаганнях і України теж в 3 видах, чи як він собі захоче? Спортсмен може виступати в всіх видах, а справа в тому, в яких він виграє, це вже йому дає путівку, як то кажуть, на чемпіонат Європи або на чемпіонат світу, в тому виді, який він виграє. Тобто, коли він бере в різних видах, тобто і самі тренування змінюються, я так розумію, так? Специфіка тренувань у нас одинакова, тобто ми стараємося все рівно готувати всіх спортсменів під тобто, вже в кого які задатки? Так, а в кого вже які задатки, то вже проявляється безпосередньо на тренуваннях і на змаганнях. Данило, тепер будемо спілкуватися з вами. Якби ви прийшли зі своїми вихованцями, то ми б з вами ще швидше спілкувалися би. Данило, ви особисто на сьогоднішній день не тільки тренуєте, так, молодих людей? Ви тренуєте? Я не треную, поки що тільки треную, але в планах у мене Данило, також тренувати. Данило, скажи, років, тому що, можливо, хтось думає, що тобі 13, просто ти так виглядаєш, займаючись тайквондо. Ти вже настільки, ну ми знаємо, ти з тайквондо займаєшся і кікбоксингом, тобто є теж чемпіоном. Так, одночасно займаюся тайквондо і кікбоксингом. 21 рік мені, так. 21 рік. Тобто я так зрозуміла, що у вас все-таки якісь вихованці вже теж є, ви теж вже когось готуєте? Чи ви тільки себе поки що наразі готуєте? Поки що тільки себе, зосереджений на собі, але я ж говорю, що в принципі в планах в 2020 році почати тренувати також дітей. Вам хочеться вже те, що ви набули, комусь вже це передати. Але це не так легко? Це не так легко? Я починав тренувати 3 роки назад, але тоді я також посилено спортом займався, і я розумів, що я просто не можу викладатись на 100% і там, я мушу посвятити себе якійсь справі, одній на 100%. І тепер вже через 3 роки я зрозумів насправді, що у мене є достатній досвід, так як я вигравав вже і чемпіонат світу, і чемпіонат Європи, дуже багато чого бачив в цьому виді спорту.
в принципі, і в кікбоксингу, і в тайквондо, бо їх насправді можна тренувати одночасно. Я розумію насправді, що так, що можна зараз легко починати тренувати дітей. Досвід достатній, знання достатні. Ну, може, ще не поспішайте, ви доволі молода людина, можливо, дійсно, сконцентруйтеся для того, щоб ще більше перемагати. До речі, ви прийшли з таким красивим, це що, кубок, вимпел, як це називається? Не вимпел, це що, це кубок? Це я куб... думаю, це просто кубок. Так. Це кубок, так? Так. О, звідки він, цей кубок? Це я літом виграв, я виграв перше місце на чемпіонаті Європи серед студентів з кікбоксингу. А де це відбувалося? Це відбувалося в Хорватії, в місті Загреб. Це столиця Хорватії. А цей кубок я отримав за... цей кубок вручили мені як в честь того, що я став найкращим спортсменом турніру. А як... Яким чином це вияснилося, що ти найкращий спортсмен? Я не знаю, можливо... Насправді були там досить важкі бої, можливо, бої просто були дуже такі... Тобто можна сміливо сказати, що це унікальний кубок. Я тільки хотів сказати, видовищні бої були так, дуже, що вони були дуже гарно, технічно, візуально, красиво велися, напевно, ці бої, і це привернуло увагу. Так, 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 я думаю саме тому. Я хочу сказати, що ти... Ви так трошечки, ні, от все-таки Данило, ну бачиш, як занижує, мені здається, самооцінку свою, що думає тільки за це, а я думаю, що, напевно, не тільки за це. Він не буде зараз казати так, тому що я красавчик, прийшов сюди і показати, який я чемпіон. Бачите, добре, хлопці прийшли з паном Андрієм. І пан Андрій, от якщо вони якось трошечки про себе дуже так скромно говорять, то пан Андрій розкриває всі їхні таланти. Потрібно було, щоб поряд з вами був хтось інший, щоб розкрив до кінця ваші таланти. Або будьте до кінця вже відверті, розказуйте нам все про себе. Та що розказувати? На цих змаганнях просто у мене була дуже велика вагова категорія, аж 5 боїв. І, в принципі, за ці 5 боїв я зміг повністю виразити себе, показати всі свої здібності. І так як мої здібності були вищі, ніж здібності моїх суперників, напевно, тому мені і вручили цей кубок. Данило, просто, ну, наскільки ми знаємо, ти, і, як я казав, вже і кікбоксинг, і тайквондо. Ти базовий тайквондист чи кікбоксер? Тайквондист, 100%. Так. І чому ти вибрав ще додатковий собі вид спорту, як кікбоксинг? Це навіть не я вибрав. Просто ці два види спорту, вони самі по собі подібні. Тобто це удари руками, ногами, техніка приблизно та сама. Вони відрізняються так, нюансами. І насправді, щоб здобувати в два рази більше досвіду, щоб отримувати в два рази більше задоволення, можна виступати одночасно і по кікбоксингу, і по тайквондо. Тобто все кікбоксинг, яких важче виступати в турнірах? Кікбоксинг може бути дуже корисним для тайквондо, а тайквондо може бути дуже корисним в кікбоксингу. Навпаки. Получається, що можна... В яких турнірах все ж таки важче приймати участь, де з якими спортсменами важче боротися все ж таки? Не можу навіть сказати, чесно кажучи, і там по-своєму там важко, і по-своєму там важко. Тобто все ж таки різні правила. Всі підлаштовуються під правила, і з тими суперниками важко битись по цих правилах, і по інших правилах так само. А десь от спортсмени от такого гатунку, вони беруть участь в якихось таких комерційних бійках, десь за закритими дверима. Ну, я хочу знати, чи ти береш участь у підпільних боях, можливо, десь за гроші. Взагалі я розумію, що ви не скажете нам правда, але вони існують, правда? Що професійні спортсмени... Давай, якщо вже зараз кліпнеш лівим оком, камера тебе не візьме, і ми зрозуміємо. Ну, пан Андрій махає головою, що так. Як де? Тайквондо, якщо взяти, то ми таке не практикуємо. Тобто, якби закритих боїв, такого нема, це більше... Я можу сказати, що насправді тайквондо дуже видовищний вид спорту. І він дуже яскраво виглядає, бої насправді дуже цікаво дивитись. І я кілька разів приймав участь в турнірах, таких за гроші турнірах, але виключно по тайквондо, по правилах тайквондо. Ви брали як спортсмен участь, не як глядач, а як спортсмен? Як спортсмен, так. Нас запрошували кілька разів в Чехію на турнір. Він проводився два рази. Одного разу виграв Іван Грищук, до речі. Так, ну, до речі, ми говорили про нього. Іван Грищука, який саме з тайквондо, теж майстер міжнародного класу, перейшов в бої без правил. Він пішов в бої без правил, насправді, в нього є. Я так розумію, йому хотілося урізноманітнити свої навички, чи все ж таки комерційна складова? Я думаю, він би продовжував займатися тайквондо, просто життя склалося так, що він поїхав у Канаду. Там немає такого дуже хорошого тренера по тайквондо, тому він пішов в ММА. І так як насправді тайквондо – це дуже хороша база, щоб починати займатися змішаними єдиноборствами. Він зміг себе там проявити, він вже виграв два поєдинки професійних. В першому раунді, до речі, нокаутом.
Горжусь ним. На такому разі ми теж, тому що це наш земляк. Хоча, ви знаєте, от, ну, я собі уявляю зараз наших глядачок, тому що все, я з таким подивом це все слухаю і зразу уявляю... Ми бачимо твій погляд, ти зачарована хлопцями. Ні, американські фільми, ці бойовики, розумієш, коли вони в тих боях там до крові б'ють. Каратист, хлопець каратист, так? Ми всі пам'ятаємо цей фільм. Карате-пацан. Ну, так. Дівчат, звичайно, немає у ваших школах, так, пане Андрій? Звичайно, ваші школи... що є. Є, так? До речі, є, я знаю, ви нам тоді розповідали про це, але серед, серед них є якісь змагання теж для дівчат проводяться, звичайно. І є у вас теж переможці, так? Звичайно. Ну, наступного разу, а зважаючи на те, що незабаром 8 березня, а весна асоціюється у нас з дівчатами, з жінками, я думаю, що наступного разу ви нам приведете своїх юних чемпіонів. А давайте тоді такий зробимо спойлер. Хто все ж таки, коли бере участь у турнірах серед хлопців і дівчат, чим різниця? Чи все ж таки чоловіки добиваються, вони йдуть до своєї цілі, чи дівчата? Хто з них сильніший в плані характеру? Я тобі хочу сказати, що у жінок взагалі-то дуже сильний характер. Не докладаючи якихось це ми знаємо. Цей без спорту ми знаємо, що дуже сильний характер. А в спорті, в тайквондо саме? Дівчата дуже сильні також, і вони показують хороші результати завжди на міжнародних змаганнях. Є певні, в певних розділах певні різниця у складності виступу. Для прикладу, спецтехніка в тайквондо, коли стрибків висоту, у чоловіків 5 ударів ногами, у жінок тільки 3. Ну, тобто спрощена трошки програма йде. Ну, є мінімальні нюанси, але в загальному то всі жінки виступають як по спарингу, так і по інших розділах. То це. Я можу сказати, що в тайквондо насправді тайквондо дуже популярне серед дівчат і на чемпіонатах Європи і світу. Жіночі категорії не сильно по кількості відрізняються від чоловічих категорій, бо її так само дуже видовищні і красиві, і цікаво дивитись так само. І дівчата там, до речі, в цьому виді спорту доволі гарні. Вони такі струнки, високі, довгоногі. Тому цей спорт розвиває красу жіночого тіла. Добре, наразі ми щиро дякуємо нашим гостям, що ви прийшли. Дякуємо вам. Пане Андрій, дякуємо, що ви наш вже постійний такий гість. Дякуємо за те, що ви приходите і ділитеся своїми здобутками, таким чином популяризуєте цей вид спорту, дякую, яким хочуть займатися наші прикарпатці, івано-франківці. Данило, раді були познайомитися з вами, раді бачити отакий от у нас на столі тут в студії. Сподіваємося, що незабаром. Чекаємо два таких кубки. Вже з світу, як розумієте, з Європи. Ми вже будемо чекати з чемпіонату світу. Радити не гарно. І безтактно, але я все-таки ще не йдіть в тренери. І ще докладайтесь, вкладайте зусилля в себе і здобувайте нові. Я нового. Думаю, що я зможу поєднувати. Зможете поєднувати. Так. Ну, значить, вам сил і натхнення. Цього бажаю і вам. Дякую всім, хто був з нами в кадрі і за кадром. Наша програма завершена. Завтра о 18-й годині на каналі Галичина в студії 7-й поверх. Чекаємо на вас. До зустрічі.